Всім доброго дня. Сьогодні у нас 6 жовтня. Тема сьогоднішнього відео. Ось отакий крупноплідний, товарний, дуже пізній сорт диплоїдної сливи під назвою Ruby Crunch. Сьогодні хочу провести збір врожаю, покласти його на дозарювання в підвал. Цей сорт гарно зберігається. Оце в центральній Україні збір плодів, все в залежності від року та погоди, приблизно приходить кінець вересня, початок жовтня. Зараз у нас погода стоїть класна, дощів немає, як серпень місяць. Плоди вже повністю дозріли. Ось отак. Можна проводити збір. Гляньте, які гарні. Зберігається цей сорт дуже класно до самого нового року. Ось. На зараз він ще твердий. Немає смаку. Так само, як і Анжеліна. Я його збираю разом з сортом диплоїдної сливи пізнього терміну споживання Анжеліна. А після дозарювання він стає набагато смачніший. Так. Ну ось дерево несе дуже гарну загрузку. Дуже багато плодів. Сорт сам є доволі врожайний. Плодяки дуже гарної товарної якості. Ось гляньте, які. А розмір приблизно від 100 грамів і вище. Ось у ці в руці десь 150 грамів, напевно. Врожайність гарна. Цей сорт лома гілки так само, як і сорт диплоїдної сливи Октобесан. Але там плоди поменше, ну загрузка як обліпіха. Оце чогось кинула сітку в цьому році, не знаю, деякі плоди. Без обробки від гнилі може трохи підгнивати. Я проводив обробку препаратом Скала і препаратом Тельдор за місяць до дозрівання, щоб не втратити врожай. Споживання плодів приблизно з кінця жовтня і до нового року. Оце ось гілки загружені до самої землі. Вже вечір, треба збиратися, бо я сьогодні проводив збір Анжеліно, так само проводив збір врожаю Октобесан. Яблук, груш. Не вспіваю все сам робити. О, так що треба бистренько не затягувати зйомки, а збирати, бо не вспію. Так, сьогодні у нас 21 листопада. Оце випав перший сніг. Вирішив дозняти відео про сорт диплоїдної сливи пізнього терміну споживання під назвою Ruby Crunch. Давайте побачимо, яка вага у плодів. 137 грамів. Це є доволі крупноплідний сорт з пізнім терміном достигання. Зберігається він доволі непогано. Ми вже його потихеньку почали їсти. 148. Можна його в звичайних підвальних умовах зберегти до нового року спокійно. Так, 137. Споживання ж його приблизно з середини листопада і до нового року. Ось, оце отакі плоди. Так, давайте зараз розріжемо, побачимо, що всередині. Плод має ось отаку форму серцевидну, з такими крапками. Коли натираєш, він такий дуже-дуже гарний. О, гляньте, такий. Товарність дуже чудова. Сорт є сам хрусткий. З такою дуже гарною червоною м'якоттю. Гляньте, яка. Оце він вже повністю дозарився і готовий до споживання. Так, давайте ще один розріжемо. Так. О.
М'якоть зараз є така вже м'яка, але вона доволі хрумка. Давайте побачимо. Ага, кісточка. Бо у Анжеліна відділяється гарно. Так, у цього сорту теж відділяється вона гарно, гарно, якщо він повністю достигне. Кісточка мала. Так, давайте побачимо по цукру і по місту соку. Так. Сок прозорий. Показує 16. Так, воно. Сорт сам соковитий, але весь сік в м'якоті. Пробуємо на смак. Шкірка хрустить дуже сильно. Сама м'якуш така м'яка. Дуже незвично так. Відчуття таке приємне. Солодка. Під шкіркою відчувається присмак більше не сливовий, а вишневий. Дуже класно. Є кислинка і так само багато цукру. Но воно дуже таке насичене. І хрустке, і сама всередині м'якуш, де кісточка м'яка. Ну, прикольно. Цікавий сорт. Угу. Ну, він зовсім не схожий на сливу. Ну, зовсім не схожий. Він мені нагадує більш такий хрустка черешня зі смаком вишні. Ось отак, солодко вишня. Угу. Плотна м'якоть. Ось. І натискаєш, а соку видавити не можеш. Вона хрумка, всередині більш м'яка, а тут така тверда. Є трохи живців для щеплення. Будемо реалізовувати з 10 грудня по 10 лютого. І в цей час же буду відправляти. Замовлення робіть на Viber. По телефону не відповідаю, бо нема зовсім часу. Кому відео сподобалось, ставте вподобайку. Всім дякую за увагу. До побачення.